У Криму спецпризначенці окупантів вбили легенду кримсько-татарського народу – 83-річну Веджія Кашку. Під час брутальної облави СОБРу у жінки зупинилось серце. Вона пережила сталінські депортації та репресії, але не витримала, коли рідну землю відібрали ще раз. У повній бойовій викладці з войовничими криками на літніх і беззахисних російський СОБР на очах у десятків перехожих влітає у звичайне сімферопольське кафе. Людей здирають за шкірку із столів і кидають на землю. Це облава на кримських татар. Затримують шістьох, їх нібито підозрюють у здирництві. Буцімто вони вимагали велику суму грошей у громадянина Туреччини. У багатьох оселях провели обшуки у Сімферополі. І у передмісті Грушівці, Сімеїзі, Південному та Ближньому під Феодосією. Під куток силовиків потрапила і 83-річна жінка. Від стресу у неї зупинилось серце. Веджія Кашка була ветераном кримсько-татарського руху і соратницею Мустафи Джемілєва.